У Квасилові горіла багатоповерхівка. Пожежа сталася у квартирі на другому поверсі. Надзвичайники врятували сім'ю з задимленого помешкання. А ще евакуювали 11 мешканців будинку. Квартиру, в якій спалахнув вогонь, вдалося врятувати від знищення. Згоріла лише техніка, яка була в кухні. У пожежі ніхто не постраждав. Причини виникнення пожежі встановлюються. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці встановили, що осередок пожежі знаходиться у одній із квартир на другому поверсі в приміщенні кухні. На гасіння було відразу подано вогнегасні речовини. Паралельно з гасінням бійці ДСНС врятували з задимленого приміщення 3 людей, з них 1 дитину, та евакуювали 11 мешканців будинку. Вогнем знищено холодильник, пошкоджено меблі та газову плиту на кухні.